Сніданок з іскрою. Доброго ранку! Осінь дарує нам безліч можливостей для наших сніданків. Яблука, груші, сливи, гарбуз – лише би бажання готувати. Сьогодні снідатимемо осінніми кошечками з бекону. Для них нам потрібно гарбуз, груша, бекон, гарбузове насіння та мед. Бекон нарізаємо тоненькими смужками. На перший погляд, непоєднуваний солений бекон та солодка груша і гарбуз з медом насправді в кінцевому результаті вам точно сподобається. Гарантую! До речі, бекон ми придбали у родинній ковбасці. Як завжди, там усе свіже та якісне. Далі у формі для випікання кексів формуємо з бекону маленькі кошечки. Далі беремось до гарбуза. Нарізаємо його маленькими шматками, такими, які б вмістились у наші кошики. До речі, як ви думаєте, чому саме гарбуз перетворився у касті про попелюшку в карету? Тому що гарбуз – це один з найбільших овочів на усій планеті. І я думаю, один з найбільш корисніших та дієтичніших. Наповнюємо корзинки гарбузовою начинкою, але не до верхівок, а лишаємо трішки місця для груш. Ставимо в духовку на стільки часу, аби бекон перетворився в хрустку скоринку. Поки в духовці підсушуються кошечки, ми нарізаємо грушу на такі шматки, як і гарбуз. Не забудьте дати бекону трішки охолонути, аби він затвердів. Акуратно виймаємо кошечки з форм і за допомогою зубочисток скріплюємо їх. І потім накладаємо кошечки грушу. Поливаємо кошики медом та посипаємо гарбузовим насінням. Не забувайте, що основний інгредієнт будь-якого сніданку – це гарний настрій і бажання творити. Смачного! Сніданок з іскрою. Родинна ковбаска для тих, кого любимо.